Що ж, друзі, будемо продовжувати проходити Stalker 2. Я от не знаю, я по суті вже маю основне завдання, щоб вийти з залісся. Але в нас тут ще ж за скільки? За 13 годин мого проходження. Так, багато я розбирався з багами, але все одно ж, все-таки я... А що тут робить обліз? Багато я все-таки не дослідив. Тим більше дивіться, у нас тут оцей появився, дядько Льоня. Я з ним вже якось говорив. Він типу цей провідник, але зараз він не працює. Мені цікаво, а де от варта ховається від викиду? Цікаво, що в них така машинка є. Явно, що вона нібито варт. А варта, я прочитав варта. Візьму я тут. До речі, було цікаво те, що завдання, ті, що були на початку, просто їхні ці люди. Вітаю у наших краях. Так, слухаємо. Є одна справа. Але одразу попереджаю, доведеться йти на макове поле. Що ще за поле таке? Одне, що десь з зони. Багатьох притягує, та мало кого відпускає. Тільки заходиш, одразу слабкість огортає. Очі злипаються. Раніше ж до аварії так, там наш хутір був. Та і є, мабуть. Тільки хто тепер жити у ньому погодиться? Хіба що псих якийсь. Яка там у тебе справа? Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії 86-го, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати. Буде тобі ікона. Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макве поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається. Так, що в мене там з енергетиками? 9 штук. Так, а ковбасу я сюди кидано. Так, ося літаюча голова. Я туди навіть нікуди їв. Ох, там тайничок є. Та ще... Ой, і тут... Нічого собі, де тут взяв тайничок? Я ж тут бігав, я там все обшукував. Чого нам боятися, братчики? І долі не втекти. Що, десь тут? А, я не в ту сторону побіг. Та я взагалі в тій стороні навіть хати не обшуковував. Треба, мабуть, заглянути до нички. В залісі так довго, а в хати не заходив. Тут не був. Це просто може бути щось хороше. Так, що ти прийшов сюди?
Опань, бачите. Це ж не тайник був навіть. Ну, типу, не відмічений на карті. Фанати кров'ю не стікають. Антураж, гинки, хатинки, антураж, гинки, тут все. Одиничка. Так само я в цю сторону не ходив. Що тут таке у нас? Потім виконаємо. Блін, так хочеться піти на кордончик. До Сідора. О, та й нічого десь тут. О, машина не фонить. Таке рідко. Таке рідко буває. Що дивно? На криші хати? Як туди попасти? Та ви що? Та ви що? Нічого собі. Сідаю, сталкере. Напряму зв'язатися не вийде. Небезпечно. Виклики планують. Отже, за мною знову стежать. Моє розслідування стало кісткою в горлі старим ворогам і колишнім союзникам. Тож, якщо я вже і повстав з мертвих, то такі дрібниці мене не зупинять. Сподіваюсь, тебе теж. Наша зустріч наразі відкладається. Лишається тільки вірити, що мої схорони хоч трохи полегшили тобі шлях. Це прям не схорони, це схоронище. Костюмчик дуже сильно на волю. Дослідник. Так, як я зрозумів, він полегше, але радіозахист кращий. Я не знаю, його продавати, мабуть, поки не буду. Може, ми попадемо. Так, треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає. Багато, багато не вистачає. Більше такі гвинтівки продаються. Покласти. Дивіться, і скінчик на пістолета. ПТМ Моноліт. А, це якраз то це ж нам за предзамовлення чи за що це дали. Треба пульки викласти, мабуть, якісь. 43 кілограми. Автопорівняння давайте. Це порівняти з цим. Чому воно не хоче? О, порівнює. Пістолет Скіфа.
дальність. Так, все те ж саме, так? Він просто скінчив із скіном. Добре. Тайничок знайдено, і цих тайників ще багато розкинув. Якщо так, те, що зараз темно, мені не дуже подобається. Треба, мабуть, як ти поспати, щоб макове поле всі красі бачити. Поспав. 3 часа ночі. 3 години. Ну якраз як я туди добіжу. По ідеї. Давайте водички. Цього. Консерва. Ну ж так, я би все має поїсти. Ні, тільки останній елемент. Так, а хотів би я це. А от і мій улюблений клієнт. Для тебе. Улюблений тільки в тебе от. Заглядай, притримаю для тебе найкраще. Улюблений, улюблений. Оу, на дворі темно. Чи може ще в лікарі якесь завдання є? Ого, медслужба. Не бачив я машини. Тут, до речі, цей загорілий ще лежить. А прикол того, що як викид починається, він біжить саме перший сховище. Але, блін, як тут так красиво. Піч. Піч. Аби хоч окна були хороші. Спробуй там, у полі, під викид не попадати. Після нього виживає дуже мало. А хто виживає, їм жодні ліки й артефакти не допоможуть. Я знаю, я пробував. Вибач, я після викиду завжди сам не свій. Ніяк не звикну. Чим можу допомогти? А яка тут частота? Завжди радий допомогти. О, хтось там стогне. Скільки одна аптечка? А, недорого коштує. Завжди радий. Але ти все ж обереш? Я думаю, у тебе завдання буде. Типу, знайти якесь проносне для оцього дяді. Було багато завдань тут, але багато мене скіпнулось. Це 500 метрів до макового поля. Мда. Ой. Лячно. Гляну, що я паралельно можу ще куди зайти. Тут щось є, тут щось є. Чисто погода не найкраща для цього. Наш став. Що він тут робить? Говори з головним. Цей ботан. Щось хотів? А, щасти? Щось їм помогти треба.
Не подобається мені це. Там буду два кровосіся. Це так, так. Блін, чому? Просто так нікуди, два кровососера, просто жесть. Блін, я, вибачайте, Ярик і другий тип, я сам би мало що. То ще можна буде продати. Я ж тут до близенько був, і все тут було раніше нормально. Тут два кровососера. Мені от здається, що тут є гарний тайник. Ага, ну там є, бачите, сумка лежить. Типу аномалія, що? Як? Бляха, я поняв, це як вона чпукнула, після того можна бігти, мабуть. Вартовці. Це якесь кровососне місце. Це я викликав ці кулі. Це якось має туди заскочити? О. Що, кровосос їх убив? Вау.
якраз така. Виродок. Його взагалі важко побачити. А він поранений, там хтось лежить стогне. Десь переді мною, а я його не бачу. Реально десь тут стоїть. Ну, взагалі піді мною. Гадаю, як було тут. Де він? Просто стоїть і десь сичить. Ну давайте, я надіюсь, що ви потропані. Відлетів, бо нема аптечок. Тоді двох кровососірів набив. Тихо, я до цього ще не побачив. Тихо, тихо, він ходить. Він добігає. Як важко їх побачити. Попав. Де він зараз? Чути, як кричить. Чимось там стоїть. Перший раз так. Чому він такий крепкий? Там нема. Я б його, звісно, в аномалію затяг. Це я його завалив. Я ж то навіть не зрозумів. Так, всіх я бачив, але тут нові мертвяшки. Один. Другий. Лицо
того, щоб воякам попасти. Опа, падла! Шухер, я! Центр, прийом. Це північ. Уряд КПП помічений найманець. Підпадає під орієнтування на лісовика. Рухається на схід у бік недобудови. Веду спостереження. Чекаю подальших вказівок. Це щось цікаве. Так, щось. Щось після КПК. Так, йдемо все-таки до макового поля, бо я нічого не зрозумів по тому завданню. А прикиньте, що тут може артефакт є. Ну те місце прокляте. Там знову провосойзер. Я ж надіюсь, він не такий бистрий. До чорта близько. Провососа не втекти. Пішов ти в задницю. Завантажуся. Та скільки я їх, я і так багато перебив. Пішли б вони в дупу. Такі в кількості. Зараз знову якісь бандюгани будуть. Бандюгани хоч не будуть за зимою бігати, як пробосіся.
Босіся задовбав. О, ні, хто все-таки бачить. Хто там такий? Хочу подивитися, що в нас тут є. Мабуть, варто туди буде сходити. Та навіть і пілот. Чи це вже може підем після макового поля? Десь я біг. А, влазик. Мені здається в лазіку. Не дарма двері відкриті. Все таки. Нічого там немає. Так, щось занадто багато. Біля Запорожця. Ага, там бачите, на Запорожці лежать. Як туди вийшов, гоните? Там антирад і пляшка. А ще й гранат куча. Загризли. Ні, не. Де аномалії? Де аномалії? Зажарило. Що, всіх, мабуть? Ой, сталкери повернулись. Ой, не ходіть так. Небезпечно для здоров'я. А я йду до макового поля. Надіюсь, тут більш ніколи. Ей! Убивці мутантів! Завалі сюди, поговоримо! Боїться вийти, так? Да?
почав. Схорон біля халупи на Мако. На Мако? Що на Мако? На Маковому полі. Я не йшов до Мако, схорона. Халупа біля Макового поля. А де та халупа? Дивіться вже. Трис. Три нички на Маковому полі. Перше, я зараз тут ковбаси позбираю. Перший раз мені гущенка, здається, попалася. До цього я не знав, бо вони вже перевіз. Розрядить. Треба викидати, потроху викинуть. Так, зараз тобі це нормально. Що там? Жах! Ти це бачив? Я вже думав, застрягну в цій хаті. Або закінчу, як той чувак біля сараю. Що трапилось? Що сталося? Ну, я з напарником йшов з точки, де заникали хабар. Він трохи відстав, потім чую, біжить і кричить: «Мутанти, бляха! Жесть!» Ну, я забіг до хати, а цей хер почав ломитися за мною. Ну, я ж не дебіл і не самогубець відкривати двері на зустріч смерті. Ти замкнув двері у свого друга перед носом? Він помер через тебе. Він помер, бо тупий. І навіть якби це була моя провина, мені що, плакати по ньому? Це зона, братан. Хто мені тут суддя? Час покаже, хто був правий, а хто ні. Та ні, я в цю хрінь не вірю. Бувай, сталкере. Де мені 5 гривень? Нормально, ти чому двері не виніс. Що з цими дверима? Сама вийти з цієї хати. Ой, блін. Це було не так просто. От і наше макове поле. Сталкере, прийом. Якщо ти на Макові зібрався, зайди, поговоримо. Ой, яка скринька, значить щось прикольне. Ого. Я знову маю перевес. Не. Так, ми зараз світло мають вирубити. Ну і що, виглядає, що круто. Що, зараз прям засинаю, так? Так, мені всі нички треба. А, тут якраз нички і нема. А може бути. Просто треба ось так. Хоп. Перший сарай, другий. Дуже багато деталей. Серед їх от знайти щось.
набагато важче. Мертвенький лежить. Батончик. Нащо ти на макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце. Так. Зона. Допомогти сталкер. Один сталкер, Мітяй, попросив йому принести родинну ікону. Вона має бути десь на маковому полі, в погребі. Бачив я тут один погріб. Якщо потрібна інформація, можеш купити. А як з купонами скрутно, дам шанс відпрацювати. А не хочеш, сам шукай. Тільки зважай, буде важко. Я поки натрапив на цей погріб, все макове вздовж і впоперек прочесати встиг. Сумніваюся, що тобі поталанить більше. Ти пішов. Купони мені ще стануть в пригоді. 2000. Яку роботу пропонуєш? У мене замовлення для торговця з ростка. Не вистачає стволів та набоїв. Я позначив на полі трупи, з яких ще нічого не збирав. От принеси, що треба. Отримаєш координати погреба. Не хочу цим займатися. Добре. Я сам найду. Я буду тут. Та-та-ра-па-пам. Па-ра-па-па-пам. Так, дякую всім за перегляд. Мушу зупинити відео, так як мене зараз мають увімкнути світло. Але будуть наступні відео. Всім дякую і до побачення.